Загодувати, вочевидь, намірилися городяни підопічних славетного Миколаївського зоопарку. Варто було директорові звіринця Володимиру Топчому поскаржитись на брак харчів та грошей, як городяни масово кинулися купувати квитки і нести моркву. Активну участь у порятунку зоопарку взяли і миколаївські школярі. Гуртуватись навколо шляхетних справ – тепер справжня українська мода. Миколаївська громада не пасе задніх і масова підтримка місцевого зоопарку, що раптом опинився у грошовій скруті, не вщухає. Хтось принес батон, хтось принес небольшой кулечок з крупою, а хтось привозив цілі мішки морковки, капусти, свекли, различних зернових. І ми дуже здорово зараз поповнили наші запаси кормів. И люди активно пришли в зоопарк, мы заработали больше 200 тысяч гривен. То есть у нас теперь есть деньги оплатить мясо для наших хищников. З усіх людей найближче до тварин стоять діти. Тож миколаївські школярі заповзялись і собі долучитись до порятунку звіринця. Так учні загальноосвітньої школи номер 3 влаштували на підтримку зоопарку акцію «Простягни руку». Мы, как ученическое самоуправление, предложили провести акцию «Протяни руку помощи», которая включает в себя поход в зоопарк. Нас поддержали как и ученики, так и педагогический коллектив. И огромное спасибо нашему директору за понимание и помощь. Наравне с горожанами города мы захотели помочь сохранить достояние города и страны, так как наш зоопарк является самым лучшим в Украине. Протягом 2 тижнів у рамках акції «Простягни руку» миколаївський зоопарк відвідали близько 1500 школярів, вчителів та батьків. Тепер звірі точно не простягнуть лапи. Олексій Гаркуша, Тигр Невідомський для програми «Об'єктив».